Путін заявив, що війна проти України носить національно-визвольний характер. Він сказав, що Росія веде битву за суверенітет і справедливість, і взагалі за своє право на існування. Наша битва за суверенітет, за справедливість носить без всякого преувеличення національно-освободительний характер. Потому что мы отстаиваем безопасность и благополучие нашего народа. Высшее историческое право быть Россией, сильной, независимой державой, страной цивилизации. Именно наша страна, русский мир, как не раз бывало в истории, преградили путь тем, кто претендует сегодня на мировое господство, на свою исключительность. Бункер не всерйоз говорить про те, що Росія захищає від диктатури не лише себе, а й увесь світ. І, мовляв, без Росії порядок у світі неможливий. Тому вся надія на РФ. Ми сражаємося зараз за свободу не тільки Росії, але і всього світу. Ми відкрито говоримо, що диктатура одного гегемона, ми бачимо це, всі зараз це бачать, дряхліє. Вона пошла, что называется, в разнос и просто опасна для окружающих. Это уже понятно всему мировому большинству. Но, повторю, именно наша страна находится сейчас в авангарде формирования более справедливого мироустройства. И хочу подчеркнуть, без суверенной, сильной России никакой прочный, стабильный миропорядок невозможен. Саме тому Путін поставив армії завдання знову захопити Херсон. Про це заявив гауляйтер окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. За його словами, він у п'ятницю з бункерним дідом і з військовими, тобто з окупантами, зустрівся, і всі налаштовані повернутися. Колаборант стверджує, що потім Путін планує захопити ще кілька південних міст України, саме Миколаїв, Одесу та Ізмаїл. Тим часом ГУР повідомляє, що у Кремлі готується до виборів Путіна і наказали посилити примусову паспортизацію на тимчасово окупованих територіях України. У листопаді 23-го року в Кремлі відбулися закриті збори з керівниками російських регіонів та окупаційними ватажками Москви на тимчасово поневолених територіях України. Нараду проводив заступник голови адміністрації російського диктатора Путіна Сергій Кирієнко. Він наголосив директиви у межах посилення підготовки до так званого виборчого процесу. Під час зібрання він наказав виділити соціальну допомогу виборцям з місцевих бюджетів, активізувати пропаганду про буцімто позитивні тенденції економіки РФ, стабільність рубля і поліпшення рівня життя людей. Ватажки російських окупаційних адміністрацій також отримали завдання довести рівень примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях України не менше ніж 85%.